В ефірі телеканалу «Інтера» новини. Про головні події на цей час. Вітаю. У Вінниці 16-річний хлопець витяг молодшого товариша, який провалився під лід на Південному Бузі. Все сталося у неділю ввечері в районі спорткомплексу «Авангард». Постраждалий з діагнозом переохолодження нині перебуває у дитячій обласній лікарні. Деталі надзвичайної пригоди у сюжеті Наталі Колодій. Все сталося ось на цьому місці. Зі слів очевидців, троє 10-річних дітей бавились на цьому містку. Потім один з них захотів вийти на кригу і пірнув у полонку. Там був льот, але він був дуже тоненький. Я не знаю, він просто підійшов, і я тільки чую крик, як він впав. Того вечора Олег Галенко разом з двома подругами гуляв берегом Південного Бугу. Раптом побачив хлопця, який тонув і кликав на допомогу. Каже, часу на паніку і роздуми не було. Першою на порятунок кинулася його подруга. Крига була тонка, і вона теж опинилася під водою. Я витягнув спочатку її, і коли я витягував самого малого, спочатку палкою намагався витягнути, я теж провалився. Я виліз, я скинув футболку і взяв палку і почав цією палкою його витягувати. Но він ніяк не міг вилізти, тому що казав, що в нього болять руки, він їх не відчуває. Юний рятувальник розповідає, витягав хлопчика із води, згадуючи шкільні уроки безпеки життєдіяльності. Згадав уроки основи здоров'я, коли нам казали, що не треба закидувати коліно на льод, не треба просто повзти по ньому. Я почав повзти, цеплятися пальцями за сніг, який там був трошки. Дівчата, які були на березі, викликали надзвичайників та швидку допомогу. Малий замерзав, я бачив, що в нього всі руки червоні, що він їх не може навіть поверхнути нормально. Йому дівчата гріли ноги, я грів йому руки, і на нього ще накидували куртки, платки, шарфи. Рятувальники, які прибули на місце події за кілька хвилин, надали хлопчику першу допомогу і передали працівникам швидкої. Коли рятувальники прибули на місце надзвичайної події, з'ясувалося, що 16-річний юнак вже витягнув 11-річного хлопчика із води і доправляє його самотужки до берега. Протягом цієї зими у Вінниці це третій випадок, коли людина провалюється на тонкій кризі, каже Олександр Кутовий. Наразі постраждалий знаходиться у дитячій обласній лікарні. Серйозних травм немає. До лікувального закладу його доставили з переохолодженням. Юний рятувальник Олег Галенко навчається в 10 класі. Хоче стати архітектором. Героєм себе не вважає. Переконаний, так вчинив би кожен. У службі 101 кажуть, 16-річного сміливця номінують на звання Героя рятівника року. Наталя Колодій, Володимир Черніков, новини. Європейський банк реконструкції і розвитку виділив майже 26 мільйонів євро на будівництво трьох сонячних електростанцій у Вінницькій області. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив президент Петро Порошенко. Як написав глава держави, цей проект – черговий крок України до енергонезалежності, а також нові робочі місця для 350 українців. Тримання під вартою. Суд обрав запобіжний захід двом підозрюваним у вчиненні розбою та умисного вбивства у Вороновиці. Напередодні, 7 березня, працівники карного розшуку затримали їх у Луцьку. Нагадаємо, ввечері 15 лютого двоє чоловіків побили 80-річну пенсіонерку, сина та його товариша. Від ударів останній помер. Аби уникнути покарання, підозрювані переховувались у Волинській області. 16 лютого до поліції надійшло повідомлення. В одному з будинків Вороновиці сусідка знайшла побитими без свідомості 80-річну господарку, сина та його товариша. Лікарі, які прибули на виклик, констатували смерть одного з чоловіків. Пенсіонерку та її 41-річного сина доставили до реанімаційного відділення лікарні. Тут і син проживав, і ще якийсь там один приходив до них, той, що зараз не живий. А я нічого не знаю, не чула і не бачила нікого, нічого. Вчора тільки собаки десь ідею часов гавкали, більше нічого. У ході розслідування слідчі встановили, ввечері 15 лютого зловмисники зайшли у будинок пенсіонерки та почали вимагати гроші. Коли словесні аргументи не подіяли, підозрювані дали волю кулакам. Для одного з потерпілих удар виявився смертельним. Забравши з будинку гроші та комп'ютер, зловмисники втекли. Там буфер, монітор плазмовий і системні. Ну і шнури ці всі, щоб хотіли вдома підключити, поіграти. А чого викинули? А чого викинули? Бо вже гроші були на той комп'ютер. Це ж паліво, ламбар.
Опитавши місцевих жителів та сусідів потерпілих, поліція встановила особи нападників та оголосила їх у державний розшук. Було отримано оперативну інформацію про місце знаходження даних осіб в місті Луцьк Волинської області. Після чого було організовано та здійснено виїзд в Волинську область. В ході проведення там оперативно-розшукових заходів в одному із будинків даних осіб було затримано. Підозрюваними виявилися 19 та 21-річні жителі Вороновиці. На даний час їм оголошено про підозру в скоєнні злочину, передбачено статтею 187 Кримінального кодексу України «Розбій», а також за статтею 115 Кримінального кодексу України, тобто «Умисне вбивство». Термін перебування покарання передбачає до 15 років позбавлення волі. 9 березня Вінницький міський суд обрав чоловікам запобіжний захід – тримання під вартою. Олена Карбівська, Сергій Дощинський. Новини. Поліція розслідує обставини аварії поблизу Калинівки, в якій загинула 18-річна громадянка Білорусі. В салоні автомобіля, окрім водія, було ще дві дівчини. Компанія прямувала до Молдови. За інформацією правоохоронців, водій не впорався з керуванням. Нині його госпіталізовано до реанімаційного відділення Калинівської центральної районної лікарні. Решта пасажирів не постраждала. Стипендії імені Симона Петлюри та Валентина Садовського запровадили в Україні. На них претендуватимуть студенти магістратури державних вишів. Кошти виплачуватимуться раз на місяць. Ініціатори преміювання в уряді. З метою відзначення 100-річчя створення Української Народної Республіки та вшанування провідних діячів державотворення. Так, на стипендію імені Петлюри зможуть претендувати студенти, які вчаться за спеціальності «Державна безпека». Премія Садовського – за спеціальністю «Право». Вінницькі філателісти матимуть поповнення до колекції. «Укрпошта» сьогодні випустила в обіг нову марку з нагоди 80-річчя від дня народження Василя Стуса. Марку погасили за допомогою спеціального поштового штемпеля із сьогоднішньою датою та написом «Василь Стус, Вінниця». Ко дню народження Василя Стуса зготовлен конверт Укрпочтой и а также штемпель спецгашения. Каждый желающий может себе на память расштемпелить конверт и приобрести. І наразі це всі новини. Більше розповідатимемо вже о 19:00. Бажаю вдалого завершення понеділка.